Від Закарпаття переносимося в Енергодар і можемо почути міського голову Енергодара. Дмитро Орлов з нами на зв'язку. Пане Дмитре, доброго дня вам. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Зранку ви проанонсували два гуманітарні коридори. Розкажіть, будь ласка, чи вони запрацювали? Так, зараз два гуманітарні коридори. Машини, які виїхали з Запоріжжя, та машини, які виїхали з Енергодару, зараз ще до пункту призначення свого не доїхали, але є сподівання, що сьогодні все ж таки їм вдасться це зробити. Стоять десь поблизу лінії розмежування. Зрозуміло. Ви зараз керуєте містом дистанційно, правильно? Так, з обласного центру. Як вам це вдається? Наскільки важко це робити? От мене завжди цікавило це питання. Як ви можете дистанційно керувати комунальними службами і всім іншим життєво необхідним в місті? У світі цифрових технологій зараз, маючи електронний цифровий підпис і маючи електронні цифрові печатки, ну, байдуже, де ти знаходишся. І тим більше, що ми останні десь місяць, коли я працював безпосередньо в Енергодарі, представники окупаційних сил зайняли всі адміністративні будівлі, і ми не з'являлись на своїх робочих місцях. Ми роботу свою перевели в дистанційний режим роботи, і за допомогою телефонного зв'язку та інтернет-зв'язку ми зв'язувалися і організовували всі процеси, які необхідно було організувати. Тобто безпосередньо переміщення виключно фізичне. Фізично з точки з міста Енергодару до міста Запоріжжя воно не вплинуло ніяк на керування процесів, які відбувались. Бо вони і так десь останні місяці, а мабуть навіть півтора місяця, вони в такому дистанційному режимі були. Як взагалі Енергодар зараз живе в тимчасовій окупації, розкажіть нам, і як поводять себе окупанти? Чи продовжують вони призначати на посади своїх людей? Як вони поводяться з місцевим населенням? Ну, окупанти ведуть себе досить агресивно, бо вони розуміють, що пройшло вже два місяці, сьогодні третій місяць пішов, що Енергодар знаходиться в окупації, і в них майже нічого не вийшло, окрім того, що вони повісили свої прапорці на будівлях адміністративних, а організувати ніякі процеси, окрім того, що пограбувати місцевих мешканців, місцевих підприємців та деяких активістів по підвалах катувати, більш нічого в них не вдається. От, в місті продовжується виплата заробітних плат тим підприємствам, які працюють згідно своїх статутів і виключно в законодавчому полі України. От, навіть ми намагаємось якось там авансом зробити, бо ми розуміємо, що є певна проблема з ціноутворенням, і там же ну, немає можливості контролювати, як формується ціна, бо попит та пропозиція, вони дещо інші умови ставлять перед мешканцями. Тому в нас є така, є таке бажання якось там авансово або десь заохочити наших комунальних підприємців та працівників бюджетної сфери для того, щоб вони мали можливість прокормити свої сім'ї. А яка гуманітарна ситуація в місті? І чи завозять окупанти туди свою гуманітарку? Що стосується гуманітарки від окупантів, в мене немає інформації на протязі останніх тижнів, напевно, трьох. Але є інформація, що деякі підприємці, які співпрацюють з окупантами, вони вирушають до Автономної Республіки Крим, і там завозять звідти на комерційній основі, звичайно, що намагаються реалізовувати продукцію, яка завезена з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим. От, реалізація йде за гривні, і ну, десь така. Але їх небагато, їх там, можливо, там десь близько 10 підприємців, які є. От. Ну, така ситуація. А російські рублі в Енергодарі не з'явилися, бо десь гуляла інформація про те, що там уже в деяких магазинах продавали продукти за російські рублі. Що вам відомо? Ні, російських рублів немає. Наразі, можливо, десь там не масово є, там у когось там в кишенях десь були. Але масового завозу рублів не було. Сподіваємося, що і не буде. Що стосується гуманітарної складової, то в нас вдалося на минулому тижні
завести одну партію гуманітарного вантажу, продуктові набори харчування. Та на позаминулому тижні вдалося десь близько 70 тонн гуманітарного вантажу. Там і технічний вантаж був, і пальне, і хлор для тепловодоканалу, для знезараження питної води. Тобто ситуація з логістикою складна по гуманітарному напрямку, але нам таки вдається хоч щось, але доставити для того, щоб була можливість підтримати незахищені верстви населення. А як склалася доля, чи вам відомо, вашого заступника? Прізвище я не згадаю, але пам'ятаю, що його викрадали. Так, перший заступник міського голови Іван Гнатович Самайдюк, він вже 47-му, здається, добу знаходиться в полоні російському. Окупанти його не подають на обмін. І, ну, що мені відомо, то вони вже зайняли його помешкання і роблять обшуки у родичів. Тобто, ну, десь така ситуація. Намагаються все пограбувати, ну, вже все пограбували, і намагаються якимось чином ще чогось їм потрібно, але я не розумію, чому. Це літня людина, і яка там залежна від певних медичних препаратів, для чого вони його отримують у себе. Але, на жаль, ситуація, а живий він чи здоровий, немає в мене. А чи продовжуються зараз подібні історії, маю на увазі викрадення людей, це перше питання. І друге, чи багато місцевих мешканців, ось ви сказали, згадали про підприємців, співпрацюють зараз з окупантами і роблять це охоче? Що вам відомо? З підприємців, які свідомо і які розуміють наслідки від того, що за цю співпрацю буде певна відповідальність, вони не співпрацюють, але, на жаль, впродовж останнього тижня або двох тижнів навіть їх примушують співпрацювати. Якщо вони відмовляються, то вони їх забирають до катувань, до підвалів. І майже там вчора декілька підприємців після перебування більше тижневого їх випустили з підпискою про невиїзд. Ну і звичайно, що весь бізнес вони забирають собі. І взагалі всіх проукраїнсько налаштованих мешканців, якщо вони активно проявляють свою проукраїнську позицію, їх чекає така сумна участь. Намагаються якось примусити до співпраці, але це ж не дає особих результатів. Що стосується кількості, то за моєю інформацією, десь близько 50 осіб постійно знаходиться в них на катуванні у підвалах. Зрозуміло. І ще десь тиждень назад була інформація про те, що окупанти збирали паспортні дані від місцевих мешканців для того, щоб начебто готувалися до проведення псевдореферендуму в Енергодарі. Чи відмовилися вони від своїх планів? Що вам відомо? І чи триває така підготовка? Що стосується збору паспортних даних, так, така підготовка є, і такі дії вони дійсно робляться вже централізовано, намагаються через підприємства комунального сектору або через управління праці та соціального захисту населення десь взяти ці переліки. Але в них нічого не виходить, і тому вони зробили об'яву, що приходьте для того, щоб отримати якісь там 10 тисяч рублів пільг, ну, в якості підтримки там соціальних незахисних верст населення, приходьте, записуйтесь для того, щоб таку пільгу або там такі гроші отримати. Пенсіонери необізнані, вони приходять, записуються, але там також небагато, і референдум з цих там 200-300 підписів навряд їм вдасться зробити. Хоча ми знаємо, як проводяться в Російській Федерації вибори, тому я нічому не дивуюсь. І ще останнє, 9 травня зовсім скоро, чи ведуться якісь підготовки до, ну, так званого святкування Дня Перемоги саме в Енергодарі? Що вам відомо? Так, на жаль, підготовка ведеться. Що 9 травня в них там основний, напевно, що впродовж року свято. Це теж ми зрозуміли. Використовують вони заручників, так скажемо, для того, щоб фарбувати і підготовчі роботи для свята цього проводити. Але в нас є установка, що ми ніякі масові заходи та спортивні і культурні заходи не будемо проводити. І всіляко будемо намагатись уникати скупчень людей, бо це зрозуміло, що можливо провокативні якісь дії для того, щоб
ніхто не постраждав, будемо напередодні робити таку об'яву, щоб ніхто не виходив навіть на вулиці. Зрозуміло. Дякую вам. Дмитро Орлов був з нами, міський голова Енергодара. Почули